Вітаю! Я Ольга Бабалюк. І все моє життя показує, що неможливо таки можливо. Навчалась на економіста, а працюю у сфері музики. Мрія номер один збулася і відкрила шлях для заповітного. Нові люди, цікаві знайомства, неперевершені враження, а головне – подорожі, які легко поєднувалися з роботою. Пекін, Дубаї, Пусан – і це тільки початок моїх життєвих пригод. Обіцяю поділитися власним досвідом та здобути багато чого нового для вас і для себе. А допоможе нам в цьому нова рубрика «Валіза пригод» і «Світ у твоїх руках». Ви вже спакували свої валізи, щоб поринути у світ пригод? Ні? Не знаєте, куди податися? Тоді вам на допомогу прийде наша валіза пригод. І я, Ольга Бабалюк. Партнером рубрики є салон краси «Комплімент». Ти прекрасна! Сьогодні я вам розповім про місто вогнів. Про найкрасивіше, найромантичніше місце на всій планеті. Здогадалися? Так, це Париж. Що кожен з нас згадує, коли чує про столицю Франції? Ейфелева вежа, Лувр, Кабаре, Софі Марсо? Так, саме це! Париж – унікальне місто. Столиця світової моди, місто закоханих, ранкових круасанів, багетів, запашної кави та мостів над Сеною. Його можна або любити, або ні. Але нейтральним до нього залишитись неможливо. Ейфелева вежа – залізна красуня і символ міста. Лувр, куди варто завітати навіть заради однієї посмішки Джоконди. Собор Паризької Богоматері на острові Сіте – місці, де і зародився Париж. Єлисейські поля, де розташовано багато бутиків, престижних ресторанів та історичних пам'яток. Латинський квартал і студентська атмосфера Сорбони. Нічний Париж порадує розвагами на будь-який смак. У кав'ярнях і ресторанах звучить шансон, в нічних клубах і дискотеках проводять відмінні тематичні вечірки. В кабаре та вар'єте – тісно від любителів еротичних уявлень. Париж – визнана столиця стилю з приголомшливими можливостями як для люксового, так і для доступного шопінгу. Париж – це місце, яке можна досліджувати нескінченно. Париж безмежний, і кожне відвідування залишає все більше і більше спогадів. А в нашій рубриці «Живі враження та пригоди» від нашої спеціальної гості Прусової Катерини. Привіт, Катя! Дякую, що завітали до нас. Я знаю, що ви любите подорожувати і багато де вже побували. І заповітною мрією була поїздка до Парижу. Вона здійснилася. Поділіться з нами своїми позитивними і негативними емоціями від цієї поїздки. Спасибо, що пригласили. Да, путешествовать я очень люблю, и в этом году мне повезло побывать в Париже. Позитивные эмоции на каждом шагу буквально, негатива практически нет. Французы, которые вечно спешат на работу, у них быт, они всегда улыбаются, они стильно одеты. Шлейф парфюмов просто развивается и еще раз напоминает, что мы в Франции были. Негатива, ну, туристы, как обычно, туристический город, и чуть-чуть где-то там может быть не совсем чистенько. А так все было очень хорошо. Для кожного туриста, коли він приїжджає в чуже місто, перше питання – це де переночувати і скільки це буде коштувати, а особливо у Парижі. Ну, в столице Франции это будет очень дороговато, конечно, да. С видом на Эйфелеву башню это вообще очень-очень-очень шикарно. Но мы останавливались за пределами Парижа. 15 километров, 10 это приблизительно хостел. Очень удобный номер, 90 евро он нам обходился. Там была кухня, комната, очень удобная комната, очень шикарная ванная. Завтрак, который входил, тоже полностью нас хорошо удовлетворил. И поэтому мы добирались на автобусе. На метро можно было доехать до Эйфелевой башни, полюбоваться вечерним видом, дневным, каким хочешь.
Париж – це столиця високого кулінарного мистецтва. Поділіться з нами, куди можна піти, в який ресторан, що можна спробувати, ну і, звичайно, скільки це обійдеться нашому гаманцю. Ну, значить, в пределах всіх достопримечательностей Парижа там особо французьких ресторанів не знайдеш. Там, в основному, тайська кухня, либо же якісь фастфуди, либо європейська. Ну, звісно всім лягушачі лапки. Это, ну, стоит попробовать. Если ты не попробовал лягушачьи лапки, значит, ты не был в Париже. Так же самое, как ты не поднимаешься на Эйфелеву башню, значит, ты тоже не побывал. И, кстати, на Эйфелевой башне есть ресторан. Там очень интересные блюда, французские вина очень вкусные, ну и, конечно же, круассаны. Поділіться з нами, яка найцікавіша пригода з вами сталася у Парижі? Пригода? Ну, пригод дуже много було. Ну, самое, наверное, интересное, так как мы потерялись в Версалі. Потому что Версаль очень большой дворец королевский, очень большой сад, очень большие там озера. И ты, когда выходишь из комнаты в комнату, рассматриваешь все эти картины, можно потеряться, и мы так и потерялись. Как нашлись? Нашлись, как друг друга спрашивали туристов, хотя там очень много было китайцев. И друг другу они подсказывали, куда идти. Хотя таблички есть, выход, но от этого головокружения красоты все блестит, это золото, бриллианты, и ты просто теряешься, и выхода не видишь. Катя, дякую, что поповнили нашу валізу своими пригодами. Я тепер з упевненістю можу сказати, що готова до поїздки. А ви? Тоді поїхали! Наступного разу я вас запрошую поринути у світ гостинності, місто тепла, столицю Грузії – Тбілісі. Завжди ваша Ольга Бабалюк і моя валіза пригод. Перевуар! Thank you.